Парламентський дембель. Як депутати наостанок законодавчі хвости підчищали. ДБР проти Міноборони. Чи справді чиновники відправляли на фронт браковані бронежилети? І чи не поховають і це розслідування? Прихована плата за світло. Як вплине створення ринку електроенергії на вартість продуктів та побутових товарів? І чи зміняться інші тарифи? Добрий вечір. В ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Верховна Рада восьмого скликання доживає останні дні. Пленарних засідань більше не буде. Депутати навіть позабирали картки для голосування, таблички зі своїх робочих місць, так би мовити, на сувеніри. Але все ж, обранці залишили країні набагато більше, ніж забрали з собою. Мої колеги оцінили політичну спадщину цієї Ради. Згадали і хороше, і погане. Давайте подивимось. Тут голосували за зовнішній курс держави, переписували конституцію, міняли прем'єрів, ухвалювали реформи та бюджети. Інколи навіть вночі. Обраний на позачергових виборах після Революції Гідності цей парламент на старті отримав колосальний рівень довіри. Все-таки ця рада категорично не виправдала тих очікувань, які від неї були. Люди з народу, комбати, герої Майдану. І разом з ними в парламентські двері увійшли і досвідчені політики. Цей склад Ради став досі явищем небаченим, строкатим та дуже неоднорідним. Велика європейська коаліція посипалася через рік після трагічних подій у серпні 15-го. Тоді у Раді голосували за зміни до Конституції щодо децентралізації і пропонували особливий статус для Донецької та Луганської областей. А під стінами тривало побоїще. Радикали вийшли із коаліції наступного ж дня. Через півроку більшість покинули «Самопоміч» та «Батьківщина». Цей парламент з самого початку був зарейдений от так званою коаліцією, а фактично командою Порошенка. Я не бачу, що йому вдався безпековий блок. Я абсолютно не бачу позитивних. Було б дуже багато формальних реформ, але я не бачу позитивних сумів в економічному плані. Так, частково виконаний гуманітарний блок. Ця рада ухвалила цілу низку хоч і потрібних, але водночас суперечливих реформ – судову, пенсійну та медичну. Я би дуже хотіла, щоб люди розуміли, що медична реформа і бездіяльність, безвідповідальність уряду, те, що українці бачать останні роки в медичних закладах – це різні речі. Закон про медичну реформу, він формує умови, коли людина, яка звертається в лікарні, то безпосередньо буде оплачувати за ті медичні послуги, за операції. Саме Національна служба здоров'я. Тут створили НАБУ та САП, дали зелене світло Державному бюро розслідувань та антикорупційному суду. А паралельно з невтомною антикорупційною боротьбою народні обранці восьмого скликання дивували увесь світ своїми деклараціями. Із підматрацними горами готівки, яхтами, маєтками, колекціями вин та святими мощами. Це був парламент не народу України. Це був парламент, який був приватною власністю Порошенка і його корупційного оточення. Вони мали в цьому парламенті побудовано на підкупі, на корупції, на роздачі бюджетних грошей більшість. І ця більшість за 5 років довела країну до крайньої бідності. І те, що я бачила, що робив цей парламент, він тотально порушував регламент, він голосував лобістські і корупційні закони, він приймав бюджети проти інтересів і проти справедливості щодо людей. А ще парламент цього скликання став рекордсменом із законодавчого спаму. То хотіли заборонити матюки, то узаконити «Отче наш». Інший рекорд цієї ради – це вкрай низький коефіцієнт корисної дії. Працювали обранці мало та неохоче, а от відпочивали забагато. І порожня зала стала явищем звичним, а особливо в останні півроку. Депутатів під куполом не було, всі помчали на передвиборчі перегони. Виборчий кодекс, який скасовує мажоритарку і запроваджує відкриті партійні списки, по суті, став єдиним законодавчим спадком останніх місяців. Документ розглядали з травня і лише вчора дійшли фіналу. Хто мінусує? Покажіть, будь ласка, по фракціям. Із 17-ї спроби обранці повернулися до правок робочої групи. Година умовлянь, криків, переголосувань і кодекс ухвалено. 230 за! Виборчий кодекс прийнято! Збирательний кодекс приймався з грубішими нарушеннями закону.
Президент Зеленский обещал, что он не подпишет ни один закон, который принят с нарушениями. Мажоритарка – преступление нашей стране. Но все время идти по трупам законов для того, чтобы достигнуть какой-то светлой цели, я считаю неправильно. Моя поправка не была учтена, что касается борьбы с двойниками. Я не голосовал за эту версию избирательного кодекса. Я остаюсь еще сторонником старой системы, в том числе мажоритарной системы. Новий виборчий кодекс набирає чинності з грудня 2023 року, якщо, звісно, його ще не змінять. Закон передбачає 5-відсотковий прохідний бар'єр, а кожна партія висуватиме два типи списків. Один у загальнодержавному окрузі, другий у виборчих регіонах. Народ буде обирати місце кандидата в списку. Все дуже просто. Бюлетень отримується. Перша графа за політичну партію, друга за кандидата від цієї політичної партії. І український виборець, український громадянин буде піднімати і пересувати в цьому списку того кандидата, якому довіряють. Для Верховної Ради мажоритарки не буде. Для обласних рад мажоритарки не буде. Де ж вона може залишитись? Вона залишиться у містах з населенням до 90 тисяч людей. Там може бути, причому не один мажоритарник, а кілька мажоритарників від одного і того самого округу. І вона залишиться у селах. Окрім виборчого кодексу, в останній робочий день Верховна Рада спромоглася навіть провести позачергове засідання. І нарешті посилити кримінальну відповідь за злочини проти дітей, який у народі назвали законом про педофілів. Запровадити найжорсткішу відповідальність за сексуальних маньяків. Мінімум 15 років тюрми без права дострокового звільнення. Пожиттєвий нагляд правоохоронних органів за цими злочинцями. Відкритий, наголошую, відкритий реєстр педофілів. Хімічна примусова кастрація педофілів. А ще насамкінець обранці залишили кадрові питання. Вони мали звільнити міністра закордонних справ Павла Клімкіна і призначити Вадима Пристайка. Але в цьому питанні обранці проявили послідовність і традиційно провалили ініціативу новообраного президента. Інна Томіна, Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». І цікаво, що навіть щодо останнього, найбільш резонансного закону цієї ради про покарання педофілів, виникли питання. Виявилося, що депутати проголосували не за той законопроект, на якому наполягала громадськість. Скажімо, юрист Анна Маляр проаналізувала ухвалені норми і дійшла висновку, що вони можуть створити додаткові проблеми. Приміром, американська практика боротьби з педофілами показала, що насправді реєстр таких злочинців не може бути абсолютно відкритим. Якщо збоченцем виявляється хтось із членів родини, то часто про злочин просто не повідомляють, бо це демаскує і саму жертву. Тому потрібні інші рішення, які, мабуть, із цим буде визначатись уже наступне скликання Верховної Ради. Сьогодні голова уряду, виступаючи у Верховній Раді, фактично попрощався з народними обранцями, які завершують свою роботу. Ось що сказав Володимир Гройсман. Я просто хочу подякувати кожному з вас, хто служив весь цей час державі, хто робив це щиро, відверто, хто свої політичні амбіції відставляв в сторону, а приймав правильні державницькі рішення. Я думаю, що такі рішення саме заслуговують поваги. Тому, дякуючи кожному народному депутату, пане голово, хочу подякувати щиро вам. Я завжди відчував і відчуваю вашу підтримку. Наші стосунки завжди були побудовані на взаємній повазі. Я дуже щиро їх ціную. І хочу побажати всім нам, щоб ми з кожним днем були ще більш впевнені в майбутньому, що Україна відбувається як сучасна європейська держава. Мені дуже хочеться, щоб все те, що ми з вами зробили, принесло благополуччя кожній українській родині. Тому всім щиро дякую, бажаю нам успіхів і слава Україні! Частково погасила свій борг перед суспільством чинна Верховна Рада і в питанні розслідування замахів на активістів, заслухавши звіт тимчасової слідчої комісії. Нагадаю, цю ТСК створили для перевірки всіх обставин убивства Катерини Гандзюк та десятків інших злочинів проти активістів. Висновки невтішні. Комісія встановила, що все це стало можливим через зрощення місцевої влади та правоохоронців із криміналом. А держава не змогла захистити ані активістів, ані суспільний інтерес, який полягає в обов'язку держави протидіяти криміналу.
Особисто я вважаю роботу правоохоронної системи щодо розслідування нападів на активістів незадовільною. Громадські активісти, які досягають успіху з боротьби з корупцією та злочинністю, є незахищеними. І напади на них з переважної більшості розслідуються неналежним чином. На жаль, ми повинні визнати, що громадські активісти потребують захисту від правоохоронних органів та нас, депутатів. Але і це ще не все. Виявляється, захисту потребують і наші військові. Причому від нашого ж оборонного відомства. Чиновники примудрилися закупити браковані бронежилети. Принаймні, таким є звинувачення від Держбюро розслідувань. І це головний скандал тижня. Усі подробиці цієї історії проаналізував мій колега Ігор Левинок. Бронежилети, що прострілюються наскрізь. Державне бюро розслідувань викрило посадовців Міністерства оборони на закупівлі бракованих засобів захисту та ще й за завищеними цінами. У ДБР переконані, чиновники знали, що бронежилети неякісні, та все одно купили їх у виробника. Як доказ, слідчі оприлюднюють аудіозаписи з міністерських кабінетів. Та ніхто не буде проводити суцільний контроль. У вас тіні ці групи будуть смотрити? Они выборочно проверяют. По последним событиям нашли необработанный металл. Ну, честное слово, говно. Оперативно-технічні заходи проводилися протягом року, і вони проводилися не в одного службовця Міністерства оборони. Зараз проходить легалізація тих всіх записів, ми всі їх аналізуємо. Замовлена партія – 20 тисяч бронежилетів. Більше половини вже потрапили на армійські склади. Бюро провело понад 40 обшуків. Вилучили 11 тисяч броніків марки «Корсар М3Е». Загальна сума завищення складає біля 100 мільйонів гривень. Але це не лише йде мова про бронежилети, це мова йде і в тому числі про інше майно. Та жодних звинувачень на свою адресу тиловики з Міноборони не визнають. Звідки взяв пан Труба інформацію про те, що бронежилет, якісь, може, і прострілюються? Якісь, може, чи... Якісь, які не в цьому підприємстві були вироблені. Армійські чиновники йдуть в активний захист. Запросили пресу на підприємство «Темп-3000». Це основний постачальник бронежилетів. Беремо 5 зразків для... відправки на лабораторію для проведення органометричних вимірів. І один бронежилет ми виймаємо для проведення балістичних випробувань. Зараз ми будемо вилучати, точніше перевіряти, показувати там порядок перевірки 1000 із тих 20, які були не вилучені. Із тисячі бронежилетів журналістам пропонують вибрати один. Що ми зверху відраховуєтесь? Три. Лабораторія університету Міністерства оборони імені Черняховського. Опломбований бронежилет поливають дощем. Мокрий кевлар частково втрачає міцність. З визначеної відстані стріляють кулями з автомата Калашникова. Фломастером нарисуй. Ну ладно. Процедура вся прописана в державному стандарті, пробоїв не наблюдалось. Відтак у Міноборони йдуть у контратаку, звинувачують слідчих ДБР у фальсифікації записів. Мова йде про спочатку про партію бронежилетів, а потім туди додають інформацію, яка не стосується геть цієї партії. Сфальсифікована, ну це політична гра, це тупо, сугубо політичне замовлення. Які бронежилети були експериментами для, в даному випадку, для там, журналістів чи працівників Міністерства оборони України, я не можу сказати. Скандали щодо неякісних бронежилетів в Україні виникають не вперше. На самому початку війни, у 2014-му, Міністерство оборони теж звинувачували в закупівлях бракованих засобів захисту. Тоді бійці самі перевіряли на міцність броньовані пластини. Згодом ситуацію виправили. Із фронту частіше стали з'являтися новини про бійців, життя яких врятував саме бронежилет. Спасло його то, що він був в жилеті, це видно. Там, де присутствував жилет, нету ніяких ранень, нет ніяких ожогів.
Це один з останніх випадків. Лікарня Мечникова у Дніпрі. Від уламків гранати солдата врятував броннік. А це боєць батальйону «Дніпро-1» Мар'їнка. Літо минулого року снайпер поцілив саме в жилет. До речі, того самого підприємства «Темп-3000». Захист витримав. Хлопець вижив. Тому що це є наше життя. Фронтова Мар'їнка сьогодні – зона активних бойових дій. Ворожі снайпери чатують майже цілодобово. Бронежилет тут для солдата – це друга шкіра. Плюси та мінуси корсарів вояки знають добре. Ну, якщо часто відпустку відкриваєте, закриваєте, вона властивість губить. І добре би було, якби модернізували на якісь... Наприклад, захльопки робили. Модернізація, якісні зміни та конкуренція у виробництві амуніції – це те, чого бракує нашій армії. Журналіст та волонтер Юрій Бутусов певен, черговий скандал із бронежилетами – наслідок хибних підходів у забезпеченні війська. Замість того, щоб підтримувати кілька виробників, які виробляють різні моделі, щоб вони конкурували по якості, радянський підхід був обрано абсолютно недоречний, невиправданий ситуацію, стратегічно невиправданий навіть. Це те, що ось нам треба один тип бронежилетів купляти по найменшій ціні і в найкоротші терміни. Тепер велика партія військового майна заарештована. Попереду безліч експертиз. Міноборони з Державним бюро розслідувань з'ясовуватимуть стосунки в суді. А солдати на передовій нових бронежилетів поки не отримають. Ігор Левонок, Руслан Смещук, Олена Мендалюк, Віталій Коваленко та Дмитро Курченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». В Італії засуджено Віталія Марківа, нацгвардійця, якого звинуватили у вбивстві італійського журналіста на Донбасі. Вирок – 24 роки ув'язнення. Причому це навіть більше, ніж вимагав прокурор. Повного рішення суду наразі немає. Ще не оприлюднена мотивувальна частина вироку. Захист наголошував – журналіст перебував у зоні війни без розпізнавальних знаків та став жертвою перехресного вогню. Італійці відмовились від проведення розслідування на місці вбивства та фактично відкинули будь-які аргументи адвокатів. Це рішення вже прокоментував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Називає вердикт суду ганебним та обіцяє оскаржити його. А саме в ці хвилини активісти почали збиратися на акцію протесту біля посольства Італії. Уже другий тиждень в Україні працює новий ринок електроенергії. І ціни таки зростають. Поки що не для населення. Але, що важливо, якщо ціна зростатиме для промисловості та сфери послуг, то зрештою цей новий високий тариф обов'язково лягає саме на людей. Як саме, розбиралася Любов Кукла. Українська цінова традиція. Вниз не можна, не лише вгору. Значить, ми маємо вимирати. Продавці знову готуються переписувати цінники, аби покупці покрили їхні витрати за світло. Малий середній бізнес, по-перше, багато хто буде теж банкрутувати, тому що вони просто не витримують таких цін. Про що йдеться? Все просто. В країні з липня почали діяти нові правила на ринку електроенергії. Це складна і масштабна реформа. Альтернативи їй немає, бо нова модель – вимога західних кредиторів. Для населення, для побутових споживачів тарифи не змінюються, але для непобутових споживачів ми бачимо, що відбувається суттєва зміна тарифів і на 15-30% тарифи для непобутових споживачів на електроенергію можуть зрости вже в липні місяці. І це зростання буде для бюджетних установ, шкіл, лікарень, садочків, для комунальних підприємств, для державних підприємств і для всього бізнесу. Отже, в платіжках нових цифр в графі «Електроенергія» люди не побачать. Та цінова арифметика їх все ж здивує в магазинах та на ринках. Вона зазвичай, якщо собівартість піднімається приблизно на 10-15%, виробники піднімають ціни на більше. Тому ціни можуть зрости і на 20%, і на 30%. Хоча ціни зараз і так гаманці спустошують. Фрукти, овочі та ягоди навіть влітку коштують непристойно дорого. Приміром, сезонну черешню продають по 100 гривень. Аби перевірити ціни, йдемо на один з бюджетних столичних ринків за базовим продуктовим набором. Тут, до речі, продавці уже розповідають про здорожчання. Традиційно найдешевший продукт улітку – це овочі. Та й це ненадовго, кажуть продавці. Мовляв, вродило цьогоріч не дуже щедро.
Процентом на 8 по-любому підросте ціна на овочі. Картошки мало в цьому році. Ягід та фруктів повно. На прилавках акуратні кошики із чорницями, лохиною, ожиною та малиною. Цей весь малиновий рай вирощується в нас на плантації. А плантація у пані Тетяни аж на Вінниччині. Тож, аби заробити, жінка майже щодня долає сотні кілометрів до столиці. Ми малину вибираємо, день вибираємо, потім, виходить, ми сутки в дорозі і через день приїжджаємо. Ціна демократична – 50 гривень за кілограм. Та це поки, адже собівартість ягід скоро зросте. І причина – ті ж таки нові тарифи. Звичайно, на електроенергію. Бо тепер навіть полив малинових плантацій за допомогою електронасосів стане дорогим задоволенням. А про ферми, де тримають худобу, і говорити годі. Там світло потрібне і для хлівів, і для виготовлення, приміром, тієї ж молочної продукції. Це, звісно, вся продукція починає дорожати. У м'ясному відділі штиль. Продавців більше, аніж покупців. Бо м'ясо зараз собі дозволити можуть не всі. Свинина та яловичина понад сотню гривень, курятина не набагато дешевше. Тут у нас було 15 чоловік, торгувало і все уходило. І це тільки початок. Все піде вгору, тому що тарифи будуть, мабуть, нереальні. І доставка, це ж все залежить від того, де зберігається товар, в яких умовах і скільки піде світла на це. А поки порахую, скільки грошей пішло на закупи. Я придбала м'ясо, молоко, сметану, яйця, овочі та малину. Всього потроху. На все пішло 300 гривень. Утім, якщо дослухатися до прогнозів наших експертів та продавців, вже за кілька місяців такий самий набір потягне мінімум на 50 гривень більше. Тому я не розумію, в чому логіка, коли він говорить, що для людей нічого не поміняється. Звичайно, що поміняється. І це ми провели ревізію лише на харчовому ринку. Але ж тарифи змінять вартість і промислових товарів. А ще цінники, приміром, у ресторанах та перукарнях. Та є в цінових реаліях і приємні новини. Цифри в обмінниках та на заправках тішать споживацьке око. Цього місяця значно зміцнилася гривня. Вперше за 2 роки. І майже на гривню подешевшало пальне. Однак, чи знизить це ціни на інші товари – велике питання. Принаймні, експерти певні, що ні. Любов Кукла, Інна Томіна та В'ячеслав Фролов. Подробиці тижня – телеканал «Інтер». Київ та Вашингтон готуються до зустрічі на рівні президентів. Принципова згода про переговори між Зеленським і Трампом уже є. Навіть і терміни зрозумілі – серпень або вересень. Залишилося тільки домовитись про деталі. Дмитро Анопченко продовжить цю тему. Візит відбудеться. Запрошення Дональда Трампа для Володимира Зеленського в силі. Про це на тижні, що минає, повідомив американській пресі український посол у Вашингтоні Валерій Чалін. А мені цю інформацію підтвердив високопоставлений чиновник з Білого Дому. Інша річ, яким буде рівень зустрічі, про це якраз і розповім. Просто зараз докладніше. Скажу одразу, конкретні дати ще не визначені, але йдеться про найближчу перспективу – серпень, можливо, вересень. Секретар Радбезу Олександр Данилюк, він цими днями був з візитом у Вашингтоні, зокрема і для того, щоб підготувати головні меседжі для американського візиту президента, сказав мені, числа для команди Зеленського не пріоритет, протокольний хендшейк заради картинки нікому не потрібен, візит готуватимуть, допоки не сформують перелік зустрічей на найвищому рівні. Не може бути співпраця з стратегічним партнером, Сполученими Штатами, формальністю. Зараз же підхід президента Зеленського в наступному, що він хоче відійти від там пустої риторики, від якої вже просто всі втомилися, і, зокрема, наші західні партнери. І він дуже налаштований на серйозну співпрацю, на конкретні результати. Щодо самого Данилюка, то у нього цими днями були зустрічі і в МВФ, і у Світовому банку, а головні перемовини із міністром енергетики США Ріком Перрі та радником президента з національної безпеки Джоном Болтоном. Всі звикли, що Радбез концентрується на питаннях війни, візитами опікувався МЗС, але насправді співробітництво із США – це у першу чергу і про безпеку, і про оборону, тому вже зараз можу з упевненістю сказати, що ці дві теми будуть головними і під час вашингтонських зустрічей Зеленського. Як я зрозумів нову стратегію зовнішньополітичної команди Зеленського, президент буде прагнути показати в Штатах, що він не є таким, знаєте, шукачем. І що партнерство – це дорога з двостороннім рухом, що український ринок під його особисті гарантії буде відкритий для американського бізнесу і інвестицій, і що Україна не чекатиме вирішення конфлікту на Донбасі від сильних світу цього і сама готова до дій. Є ще одне питання, яке всіх цікавить. Ну, звісно ж, чи буде зустріч Зеленського з Трампом?
Українські чиновники це не коментують, але мої джерела тут, в американській адміністрації, кажуть, під розклад президента США підлаштуватися дуже складно. Він постійно змінюється, у діях Дональда Трампа взагалі багато спонтанності, та зустріч все ж готується і має відбутися. Питання зараз і щодо статусу візиту. Це буде офіційний робочий візит або просто робочий? Здавалося б, одне слово, яка різниця? Та у першому випадку, після переговорів із президентом США у Білому домі, обов'язково проводиться неформальний ланч, в якому беруть участь лідер, секретар і інші члени команди. Тобто є можливість поговорити неформально одразу з усіма. А для преси це можливість зайти в овальний кабінет для зйомок. Ланча і виходу для преси не передбачається, якщо візит просто робочий. Ну і українська сторона зараз робить все можливе, щоб статус цього першого візиту був найвищим. Ну і що стосується настроїв американського політикума. Я тут постійно чую головний меседж. У Зеленського поки величезний кредит довіри. Але це і висока планка, і водночас високий ризик розчарувань. Я думаю, що останнє, що треба робити, це знижувати планку. Оце точно не треба робити. Та, є очікування, але також є можливості. Немає того, що ми не можемо зробити. І про що ми говоримо сьогодні, це буде в першу чергу на користь Україні. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Звісно, Україні потрібно і співпрацю з Америкою посилити, і допомогу Євросоюзу зберегти. А от які кроки нашої влади необхідні для цього? Це питання ми поставили Валентину Наливайченку, досвідченому політику та знавцю західної дипломатії. Ну, я дуже сподіваюся, що нарешті почнуться все ж таки відносини між Україною і Сполученими Штатами на рівні президентів. Треба відверто визнати, що після обрання президента Трампа, який є беззаперечним лідером тепер у всьому світі, з українським колишнім президентом Порошенком майже не спілкувалися навіть. Тому для Володимира Зеленського, знову ж таки, як і з Канадою, буде головне встановити такі відносини. І друге, для того, щоб президент США Трамп і взагалі Сполучені Штати серйозно ставилися до українського керівництва, треба вирішити два питання. Перше, в нашій країні має нарешті новий президент і нова влада навести порядок в судах, мають бути верховенство права, захист інвестицій, в принципі справедливість. І друге, американська адміністрація справді очікує, що саме знищення корупції в українській владі і повернення вкраденого, особливо з офшорів, яке навіть Міністерство юстиції США давно зібрало цю інформацію, готове допомагати українській стороні, що боротьба з корупцією в Україні нарешті почнеться, що будуть судові вироки, що нарешті будуть повертати вкрадене з офшорів в український бюджет. В самій Європі відбулись серйозні зміни. Нова керівниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн є якраз, я хочу і нагадати, міністром оборони Німеччини. І я сподіваюся, що саме цей тепер європейський високопосадовець якраз і привнесе в політику Єврокомісії оборонний аспект. І тут для України, для нас дуже важливо зараз з новим президентом Єврокомісії, з новим керівництвом Європейського Союзу вийти на більш сильний, на більш тісний формат співпраці. Нам треба з Брюсселем, з Європейською комісією, з новою президенткою Європейської комісії вийти на двосторонню програму співпраці в оборонній і безпековій сфері і мати серйозну міжнародну підтримку від країн-членів ЄС для того, щоб зупинити агресію Російської Федерації і добитися деокупації, тобто виводу військ Російської Федерації з нашої території. Бюджетні мільйони на креатив. Кабмін запускає фонд стартапів. Тобто держава даватиме кошти на вдалі новації. На все про все у фонді буде 400 мільйонів гривень. Чи гідний стартап грошей, відзначатиме наглядова рада фонду. Та все це лише у перспективі. А от що відбувається зі стартапами в Україні зараз? Де люди беруть гроші на свої ідеї? І які ідеї ціняться, наприклад, в Америці? І як там полюють на креатив? Дмитро Онопченко та Олена Зоріна вирішили порівняти.
Силіконова долина – територія, якої немає на географічних картах. Та будь-який інвестор чи бізнесмен точно скаже, де її знайти. Каліфорнія – прибережна смуга у 80 кілометрів між Сан-Франциско та Сан-Хосе. Місце, де народжуються високі технології, які змінюють світ. І де розмістили свої штаб-квартири – Apple, Google, Intel та Facebook. 367 Едісон Евеню у каліфорнійському містечку Пало-Альто. Це місце народження Силіконової долини. Ось цей будинок. На першому поверсі тоді жив Дейв Пакард із дружиною Люсі, а на другому, бачите, Білл Х'юліт. І вони створили компанію, для якої тоді не було жодного приміщення, не було офіса. Компанія була створена у гаражі цього будинку. І це знаменитий Х'юліт Пакард – найперший стартап в історії, який був успішним. Для стартапів зараз найкращі часи. Вже не розробники шукають гроші, а інвестори полюють за новими ідеями. Знайомтеся, це Джері Чен. Якби ви зустріли його в кав'ярні чи опенспейсі офісу, як ми, навряд чи подумали, що цей скромно вдягнений чоловік управляє капіталом у 3,5 мільярди доларів. Про нього кажуть, у містера Чена нюх на проекти, які вистрілять. Але нам він розкриває секрет. Каже, щороку відстежує 5 тисяч стартапів по всьому світу. Обирає з них 500, потім 50 – із авторами яких зустрічається і, зрештою, фінансує 5. Здебільшого я відчуваю, що потрібно на ринку, чого саме не вистачає, і знаходжу правильну команду. Але іноді команда така чудова, що ми вже під неї шукаємо новий ринок. Але тоді автори мають реально попрацювати, аби я обрав саме їх. Що саме треба зробити? І як, скажімо, стартапу з України отримати фінансування від багатих американців? Про поради від Джері Чена трохи пізніше. А поки поглянемо на українські реалії. Та якщо у Штатах буквально полюють на вдалі ідеї, в Україні інвесторів ще спробуй знайти. Хоча проекти по-справжньому революційні. Ось як цей жалюзі, що перетворюють сонячне світло на електрику. Розумні жалюзі, так їх називає розробник Євген Ерік. Можуть замінити і кондиціонер, і будильник, бо і від сонця захистять, і відкриються у потрібній годині. Керування за допомогою телефону, але навіть голос власника вони розуміють. Turn on my blinds. Увімкни мої жалюзі. Та головне – це економія на комуналці. Ось перша кав'ярня в столиці, яка погодилася на такі жалюзі. Вони виробляють тут 800 ватт електроенергії на годину. Вистачає на компенсувати часткове кондиціонування, на приготовлення їжі та на світло. Щоб стати успішними, стартаперам знадобилось 3 роки і чимало сил. Я дофінансував проєкт своїми власними коштами, потім це там друзі, там близькі, і потім вже з'явилися перші такі ангел-інвестори. У боротьбі за майбутні розробки Євген двічі їздив до Європи, але там чомусь не поспішали давати гроші, та зрештою таки наважилися. В нас склали 1 мільйон євро гранту, який нам надали від Європейського Союзу. Зараз їхні жалюзі готові купувати в 7 європейських країнах. На черзі – Штати. Самі ж розробники хочуть здешевити продукт і для українців. Будують тут фабрику і знову шукають гроші. Просто стартапи з гаража – це дуже класно, але ж ми маємо зробити кроки щодо там поиску інвестицій. Чому ж у Києві на хороші ідеї гроші ніяк не знайдуть? Я питаю в американських стартаперів. Тих, хто щойно отримав мільйони на свої проекти. Нам кажуть, перше правило – жодної революційності. Добре запускаються стартапи, які просто вдосконалюють те, що вже є. Шеннон зібрала 27 мільйонів доларів на мобільний додаток для мам. Як годувати, як купати, що робити, коли малюк плаче чи хворіє. Її стартап залучив медиків по всьому світу. І молоді мами у будь-який час тепер можуть не в інтернеті поради шукати, а через смартфон запитати все у лікаря. У такому проєкті була потреба. Дізнавшись про нас, усі кажуть «Вау!». А ще коли я приходила на співбесіду з інвесторами, бачу людина, що ухвалюватиме рішення, сама чекає дитину. Отже, ми просто дали молодим батькам те, що вони шукали. Марк із друзями вигадав систему миттєвих переказів. Прикинути колезі гроші за спільний обід або родичам на іншій півкулі землі, аби вони одразу кошти зняли. За все це банки брали величезні комісії. Тепер є альтернатива. Make sure it's a unique idea. Це точно має бути унікальна ідея, і вона має вирішувати проблему, з якою щодня стикаються мільйони людей. Якщо це так, тобі пробачать перші помилки, потім дадуть фінансування. Адже ти розробляєш те, що всім потрібно.
Якщо американські розробники, як правило, роблять ставку на практичність, українські стартапери своїми проектами хочуть змінити світ. Тільки уявіть, саме у нас вигадали пристрій, що дозволить рятувати мільйони життів. А ще будинок, який забезпечить комфорт п'ятизіркового готелю, будь-де, високо у горах чи на безлюдному острові. І навіть спеціальну відеокамеру для тварин, яка допомагає не лише піклуватися за домашніми улюбленцями, а й годувати їх на відстані. Практичні ідеї, приміром, якось ця, залишаються поза увагою. Руку потиснути можемо? Да, розумієш. От ця хватка якраз для цього підходить. Біонічний протез кисті здатний замінити втрачену руку. З допомогою протезу можна водити автомобілі, ходити в спортзал, ходити за покупками, пользуватися телефоном, читати. А ще він може запам'ятовувати рухи. Коли чоловік буде 10 разів відкривати двері, с одним ускорением, одним положением. На 11-й раз протез ему предложит выбрать необходимый хват сам. Та поки ідея існує лише коштом розробника. На сьогодні я єдиний інвестор проекту. В українському стартапі, особливо зв'язаному з медициною, смущення куча. Чому ж для цього фантастичного проєкту не можуть знайти гроші? У Силіконовій долині чуємо від інвесторів. Річ у менталітеті. Американці вміють себе рекламувати. Українці, на жаль, ні. Автори успішних стартапів випромінюють впевненість, а наші розробники – сумніви. А ще ніколи не отримує фінанси стартап, у якого сам лише автор і немає команди. Неправдою буде, якщо я скажу, що ідея сама по собі нічого не коштує. Так, вона чогось варта, але ж не факт, що вона запрацює. Найскладніше – хорошу ідею перетворити на бізнес. Якщо я не бачу в розробника абсолютної впевненості в успіху, відмовлю. І також відмовлю, якщо не побачу навколо автора людей, які так само вболіватимуть і допомагатимуть знайти покупців, прихильників та аудиторію. Тож поки маємо, що маємо. В Україні ідеї, які здатні змінити світ, але на них грошей немає. А у Штатах величезна зацікавленість у нових проєктах, але переконати інвестора наші винахідники часто не можуть. Адже Силіконова долина – це історія перемог і місце під каліфорнійським сонцем тут лише для енергійних і впевнених у собі. Зі Сполучених Штатів та України. Дмитро Ановченко, Олена Зоріна, Ірина Дяченко, Сергій Дубінін та В'ячеслав Фролов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Представники опозиційної платформи «За життя» продовжують налагоджувати прямі політичні контакти з Росією. Яким був черговий візит, дивіться далі. Міжпартійний діалог та міжнародні переговори за 45 хвилин. Українська делегація, що складалася з керівництва партії «Опозиційна платформа за життя», цього тижня у Москві зустрілася з російським прем'єром та представниками «Єдиної Росії». Чого скривати, практично політичний діалог між російськими партіями і українськими партіями свернут. Ми вважаємо, що це неправильно і всячески підтримуємо намірення опозиційної платформи «За життя» цей діалог відновити. Говорили сторони про економіку, газ, мир та Крим. Поновити діалог між Києвом і Москвою критично важливо для обох держав. Найболючіше економічне питання зараз – газ. Чинний контракт спливає в січні 20-го. Українські переговірники домовились про новий. Ниже ціна буде на 25%, а це значить, ниже буде комунальний тариф, це значить зниження цін на товари всіх, де присутствує газ. А он присутствует везде, во всех товарах первой необходимости. Это существенный отход от бедности, в которую погрузилась страна с этими коммунальными тарифами и ценами за последние 5 лет. Та найбільше людей непокоїть встановлення миру на сході країни. По всім соціологічним дослідженням, около 80% граждан нашей страны считают о том, что мир, прекращение боевых действий на востоке страны является главной и самой актуальной задачей и проблемой. Собственно говоря, это было во главе угла и президентской кампании, и люди, те, которые проголосовали за действующего президента господина Зеленского, верили в то, что этот мир состоится, причем состоится в ближайшее время после избрания. У розмові з журналістами члени української делегації нагадали про ще одну проблему в двосторонніх відносинах. Ми представляем сегодня все-таки Украину, и у нас есть проблема, и каждый из нас знает это, и мы сегодня сказали это российской стороне. Крым – это Украина. И мы это сказали не из подворотни, а в центре России, в центре Москвы, в штабе «Единой России», правящей партии. Я считаю, что мы сделали большой шаг к миру. Нам очень нужен мир, и нам нужно восстановить нормальные отношения между странами, но Крым – это Украина.
Підбиваючи підсумки, представники партії «Опозиційна платформа за життя» відзначили, діалог з керівництвом «Єдиної Росії» допоможе просувати українські інтереси. Сторони висловили бажання продовжити міжпартійний діалог в рамках окреслених на зустрічі у Москві питань. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, «Подробиці тижня», телеканал «Інтер». Юрій Бойко сьогодні прокоментував і закінчення роботи Верховної Ради восьмого скликання. Ось що він сказав. Во-первых, ее оценил украинский народ. И тот уровень доверия в 4%, который она уже имела к концу своей каденции, это вот показатель ее работы. Она жила отдельно от людей жизнью. Люди хотели снижения тарифов, люди хотели поддержки социальной, люди хотели остановки войны. А Верховная Рада, вернее остатки правящего большинства, которое там, включая спикера, который был идеологом этого процесса, они жили идеологическими штампами, они жили декларациями, ратификациями, какими-то пустыми заявлениями, и ничего общего это с нуждами людей не имело. Поэтому Рада ушла в небытие, на историческую свалку, и это закономерно, потому что она полностью дискредитировала себя. Я не могу припомнить, за редким исключением, ну, пожалуй, кроме принятия закона об особом статусе отдельных районов Донбасса, который, кстати, в силу не вступил, потому что противоречил Конституции, и голосование в первом чтении за снятие неприкосновенности с депутатов парламента, чего хотят все люди, пожалуй, не припомню больше ничего хорошего от работы этого парламента, поскольку в основном он заполнился какими-то воинственными заявлениями и политическими декларациями, не имеющими ничего общего с реалиями жизни и с тем, что хотят граждане. И разогнал его не новый президент, а его разогнал украинский народ, потому что если бы не поддержка роспуска Рады 100% населения страны, нашими гражданами, Конституционный суд бы не принял такого решения о роспуске парламента. Это сделал украинский народ, который потребовал роспуска парламента и принятия нового. В первую очередь, это законы по внедрению Минских соглашений, которые бы открыли дорогу к остановке конфликта. Это законы по социальной поддержке людей, которые нуждаются. У нас было их больше 10, начиная от чернобыльцев и заканчивая инвалидами. Это законы, которые касаются снижения тарифов и прекращения этого беспредела на рынке энергоносителей. Ну, они все были заблокированы вот этим воинственным большинством, остатками его, которая проводила свою антинародную политику. Поэтому есть о чем сожалеть, и я считаю, что мы эти законы примем в будущем парламенте, они будут для нас первоочередны. Я хочу, чтобы скорее ушло старое, потому что старое правительство, как элемент уходящей власти, оно тоже потеряло доверие людей. Они там друг друга хвалили, а люди жили хуже и хуже. И я хочу, чтобы быстрее прошли выборы в парламент, создалось правительство, которое представило свою программу, которое показало выход из экономического кризиса, которое показало, как будет защищать социально людей, поддерживать пенсионеров, увеличивать их пенсию, поддерживать инвалидов, поддерживать чернобыльцев. Как вообще государство должно поддержать людей, нуждающихся в помощи? Майже щодня публікують і свіжі дані соціологічних опитувань щодо перевиборів Верховної Ради. Ось наступна порція. Перше місце у «Слуги народу». За цю партію готові проголосувати майже 42% опитаних із тих, що точно підуть на вибори та вже визначилися, за кого голосувати. Другою в опитуванні є «Опозиційна платформа за життя». У неї вже понад 15%. На третьому місці – партія Петра Порошенка, Європейська Солідарність. Її готові підтримати майже 8% виборців. Четверта – Батьківщина з результатом у 7%. Інші партії не долають прохідного бар'єра. Такі результати опитування сьогодні оприлюднив Фонд інноваційних проєктів. На цьому подробиці тижня закінчуємо. Далі спеціальний проєкт «Подробиці вибору. Як можуть змінитися рейтинги за тиждень до виборів?» Про це після реклами.